Доброго дня! Зверніть, будь ласка, увагу на наступну інформацію. Ви перебуваєте в регіональному центрі допомоги Україні. Тут ви в безпеці. Ви втікаєте від війни і вам потрібно оформити документи, щоб тимчасово і легально залишитися на території Чеської Республіки? Тут ми допоможемо вам вирішити всі термінові справи на одному місці. Ми допоможемо оформити тимчасову візу, медичне страхування та реєстрацію в бюро праці. Якщо у вас немає забезпеченого житла, ми зробимо все можливе, щоб допомогти вам і в цьому. Будь ласка, наберіться терпіння, подбаємо про всіх вас. Якщо ви в чомусь не впевнені, довіряйте лише людям у формі чи сигнальних жилетах. Увага! Нікому нічого не платіть. На жаль, навіть у цій ситуації знаходяться люди, які захочуть на вас заробити. Насправді, вони не можуть дати вам ніяких переваг, навіть якщо вони так кажуть. Уся допомога, яку ми надаємо для вас у цьому центрі допомоги, безкоштовна. Перший крок – реєстрація. Тут на вас чекає вступна перевірка, щоб дізнатися, чи маєте ви право на допомогу, яку ми тут надаємо. У вас уже є дійсна віза або дозвіл на проживання в Чеській Республіці чи іншій країні Європейського Союзу? Тоді просимо не стояти в черзі і йти до звичайного відділення Департаменту притулку та міграційної політики МВС. Якщо ви тільки нещодавно приїхали і хочете залишитися в Чеській Республіці, почекайте, будь ласка, в черзі. Якщо у вас немає забезпеченого житла, ми постараємося надати вам житло в одному з чеських регіонів. На жаль, наші можливості в Празі вже вичерпані, тому ми спробуємо організувати для вас проживання в іншому місті. З огляду на кількість людей, які тікають до Праги, можливо, так буде краще для вас у зв'язку із пошуком роботи. Якщо ви поїдете автобусом чи потягом до одного з обласних центрів, усі необхідні процедури в'їзду зроблять з вами на місці. Як тільки ви увійдете всередину, ми посадимо вас у зал очікування. Тут тепло, є їжа, напої, дитячий куточок, а також ви отримуєте всю іншу інформацію про те, що вас чекає. Основою є заповнення заяви на тимчасову візу. Всі дані мають бути заповнені латинкою і друкованими літерами. Ви повинні заповнити заяву для кожного члена вашої родини окремо на самостійну форму. Якщо з вами є діти віком до 15 років, їм не доведеться стояти в черзі. Якщо у вас є хтось, хто може про них тим часом попіклуватися, так буде краще для вас і для них. Якщо у вас немає такої можливості, тоді в коридорі є дитячий куточок, де у нас є волонтери, які готові подбати про ваших дітей. Біля стійки буде достатньо присутності дорослих та дитячі документи. Якщо у вас є діти, яким вже виповнилося 15 років, ви повинні взяти їх із собою на стійку. Якщо вам потрібна допомога у заповненні форми, вам охоче допоможуть наші волонтери в рожевих жилетах. У залі очікування ви також отримуєте їжу та напої, які вам принесуть наші волонтери. Мамам з дітьми можна скористатися дитячим куточком. Зверніть увагу ще раз. Не давайте грошей незнайомцям. Наша допомога для вас безкоштовна. Ми обробляємо кожного заявника по черзі та відповідно до того, коли він прибув. Як тільки настане ваша черга, ми відведемо вас до стійки поліції у справах іноземців та Міністерства внутрішніх справ. Тут ви подасте заявку на тимчасову візу. Звертатися може лише громадянин України або член його сім'ї, незалежно від національності. Сімейні стосунки необхідно підтвердити свідоцтвом про шлюб або свідоцтвом про народження дитини. Вам потрібна правильно заповнена заява, а ще краще із фотографією та документ, який посвідчує особу. Це означає паспорт, ідентифікаційну картку або свідоцтво про народження для кожного члена вашої родини. Якщо вашим дітям ще немає 15 років, їм не обов'язково ходити до стійки особисто. Ми приймемо вашу заявку і, якщо все буде правильно, видамо вам тимчасову візу. На її основі ви можете залишитися в Чехії на один рік і влаштувати всі інші потрібні речі. Всю іншу необхідну інформацію вам нададуть співробітники поліції у справах іноземців та Міністерства внутрішніх справ. Наступним кроком є реєстрація в медичній страховій компанії. Ви отримаєте підтвердження страхування на підставі виданої візи. Це забезпечить вам доступ до медичної допомоги по всій Чехії. Ретельно зберігайте номер застрахованого, який ви отримаєте. Він знадобиться вам у випадку, якщо ви втратите підтвердження.
Останнім пунктом є відділення бюро праці. Тут ви знайдете більше інформації про те, як діяти під час пошуку роботи. Тут ми також допоможемо вам заповнити заяву на одноразову виплату. З цією заявою ви підете до контактного офісу служби зайнятості за місцем проживання. Там вам нададуть одноразову виплату та проконсультують щодо подальших кроків у пошуку роботи. Ми розуміємо, що ви вже втомлені і багато пережили, тому, будь ласка, не соромтеся будь-що спитати у наших волонтерів чи звертатися у офіційні місця. Не бійтеся просити допомоги і, будь ласка, не давайте грошей нікому, хто запевняє, що хоче вам допомогти. Всі люди, які справді хочуть надати вам допомогу, зроблять це безкоштовно. Ми з вами і хочемо вам допомогти.